одним можна, а другим не можна. Так бути не може. Чому одні проводять, биток в них, ніяких масок, нічого, а на свіжому повітрі, як, наприклад, на стадіоні у Білій Церкві, чогось зробилося, що не можна. Так бути не повинно, розумієте? І ми повинні відстоювати свої права. Я прошу всіх музикантів, це не мій профсоюз, це ваш профсоюз. Він зроблений для того, щоб об'єднуватися і впливати на владу отаким чином. Топ-артисти проживуть, в них є якийсь там ютубчик, в них там є інстаграмчик на 2,5 мільйончика, когось кози є на фермі, розумієте? Ми виживемо, але вся ця галузь, вся ця індустрія, люди, які для нас працюють, це звукорежисери, гримери, костюмери, музиканти, танцюристи, це тисячі робочих місць, вони просто будуть змушені піти з цього бізнесу в таксісти, в доставщики, ще в якусь фігню. І незрозуміло, повернуться вони назад чи ні. І ми загубимо красиву квітучу галузь, яка в нас тільки-тільки почала розвиватися. А наші сусіди спати не будуть. Вони приїдуть, покажуть нам 3 стразіни, і ми оп'ять будемо співати рюмку водки на столі. Насправді це дуже цинічно, коли Кабінет міністрів робить якісь обмеження нелогічними, які вбивають бізнес. До мене зверталось багато представників, наприклад, концертних залів або організаторів заходів, які готові за дотримання всіх вимог карантину провести свої публічні заходи, але вони законтрактувалися, вони вже запросили артистів, пробачте, артистам теж треба з чогось жити. І на цьому їм Кабінет міністрів відмовляє, а в той же час ми бачимо ці кейси з велюрами, коли проводяться з'їзди партій з недотриманням карантинних вимог. І це ж бачать люди. Тому мені здається, що в даному випадку підприємці праві. Я б дуже хотів, щоб зараз приходом, як на мене, нормального міністра культури, а саме пана Олександра Ткаченка, який принципово, в принципі, захищає індустрію, і багато йому людей вдячні за його позиції, те, що він там не допускає деякі заборони, які хочуть вже прийняти Міністерство охорони здоров'я. Я сподіваюся, що може якось ситуація зміниться. Швидко сказали, що всі хворіють ковідом, забрали кошти з культури, віддали на боротьбу з хворобою. Ніхто з хворобою не бореться, ми бачимо катастрофічну ситуацію. Натомість ці кошти віддали на будівництво, яке частково вже було давніше побудоване, бо це найпростіший шлях до корупції. Звичайно, такі дії держави є неприпустимими, і увага до культури має бути в першу чергу більше. Звичайно, ті закони, яких ми прийняли, і про підтримку інституційної культури через Український культурний форум, через інститут книги, це дуже добрі кроки, але цього, очевидно, вкрай замало. Комітет намагається максимально якось підтримати сферу культури. Ми вчора підіймали це питання стосовно повної відміни мита на концертну діяльність. Це допоможе артистам, і по-друге, це допоможе їм перейти повністю в прозорий спосіб декларування своїх доходів зі сфери мистецтва та концертної діяльності. У мене була впевненість, що пан Зеленський, який прийшов зі сфери культури, він почне реформувати в першу чергу культурну індустрію. Але ми бачимо, що на сьогодні саме культурна індустрія, вона занепадає так само, як і ресторанний бізнес, малий бізнес. Тому що людям повністю намагаються якось припинити їх діяльність. І СБУ, те, що я сказав з трибуни, теж займається не своїми справами.